Ми перша країна світу, по якій били міжконтинентальною балістичною ракетою. Чим відповість Захід? Чи зможе переломити хід війни дозвіл бити вглиб Росії далекобійною зброєю? Та як виглядатиме фронт взимку? Про це і не тільки будемо говорити із майором ЗСУ, журналістом та колишнім ведучим Єгором Чичериндою. Вітаю вас. Вітаю вас і також всіх глядачів вашого каналу. Дякую. Сьогодні росіяни вперше вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». Це підтвердив президент України Володимир Зеленський та стратком ЗСУ. Вона може нести ядерний заряд. Раніше відомі характеристики щодо неї. Вага у межах 50 тонн, дальність до 6 тисяч кілометрів. І саме цією ракетою начебто обстріляли Дніпро. Про це сьогодні повідомляли журналісти «Української правди». І от Путін грає у ядерну азартну гру, так відреагували в ЄС, на удар новою ракетою. Речник ЄС заявив, що це чітка ознака ескалації. На вашу думку, якою тоді має бути реакція Заходу та, зокрема, США? Чи цього достатньо, на вашу думку? Ну, я скажу, що це взагалі перше бойове застосування, випробовування міжконтинентальної балістичної ракети в бойових умовах в світі, взагалі в умовах війни. Тобто раніше це було навчання, лише там різні країни, які мають подібний клас ракет, використовували їх лише для навчального удару. Це був бойовий удар, заданий по Україні. Ми справді, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський сьогодні в своєму зверненні сказав так, що це був удар саме міжконтинентальною балістичною ракетою по місті Дніпро. Ну і що сказав Володимир Зеленський? Стійко, хоробро, міцно – це одне з головних слів про Україну – гідність. Сказав він, чого вже ніколи, напевно, не скажеш про Росію. Мається на увазі, що Україна гідно витримала цей удар. Зрозуміло, що це було першочергове завдання подібного удару – залякування не лише України, але й наших західних партнерів. Але перша реакція і українського суспільства, і наших західних партнерів, я думаю, зворотньо протилежна тій, яку чекали наші вороги. Ну, скажу, що українське суспільство лише згуртовується від подібних ударів. Ну, а від наших західних партнерів, бо, можливо, пізніше будемо детально говорити, ну, є вже заява від уряду Британії, в якій йдеться про те, що Велика Британія лише посилить свою підтримку, в тому числі військову підтримку України, після подібних, подібних вихідок злочинних російського режиму Володимира Путіна. Бо нагадаю, що ці ракети підпадали під заборону згідно з договором про обмеження ракет середньої та малої дальності, які були ще підписані Рональдом Рейганом та Михайлом Горбачовим, здається, в 87-му році. Потім росіяни з 2006 року почали тишком-нишком цю ракету виготовляти. І пізніше, ще коли Барак Обама був при владі, у Сполучених Штатах, мається на увазі, тоді був президентом, з'явилася перша інформація в 2012 році. Доповідь була адміністрації президента їхньому конгресу американському про те, що росіяни порушують умови цього договору і тишком-нишком виготовляють цю саме РС-26 рубіж ракету. Ну, пізніше Штати взагалі вийшли з цієї угоди, оскільки звинуватили Росію в невиконанні умов угоди. Це вже було за Дональда Трампа президентства. І росіяни в 17-му році, фактично вже маючи ракету, заявили про те, що вони не беруть її, немає держзамовлення, не беруть її на озброєння в російське військо до 27-го року. І очевидно, що це була чергова брехня. Вже лише в липні цього року російський уряд і Міноборони пригрозив, що вони можуть завершити розробку і виробництво ракети «Рубіж» цієї міжконтинентальної балістичної. Але, ну, очевидно, що за 4 місяці не можна було провести і завершення, і випробування. Тобто ракета вже була готова. Єдине, що росіяни завжди займалися обманом, і цього разу саме з виробництвом цієї ракети вони, очевидно, обманулися світове співтовариство. Я думаю, що цей злочин буде ще предметом розгляду різних міжнародних структур і міжнародного військового трибуналу. Адже це просто суцільний обман. Я невеликий ракетник і невеликий спеціаліст в галузі міжнародної військової дипломатії, але це очевидні речі, які можна дізнатися, просто залізши в мережу інтернет і почитавши про всі перипетії створення і виявлення американською стороною ось такого злочинного продовження створення цієї ракети попри міжнародну угоду. І те, що в день удару речниця МЗС Марія Захарова на брифінгу
відео влетіло теж весь світ, отримала дзвінок від невідомого експерта, як вона тоді сказала, зі словами, слова через мікрофон потрапили до ефіру всіх телекомпаній, що не в жодному разі не коментувати удар РС-26, тобто вони самі озвучили, що це була за ракета «Тріумф» по Дніпру, і як вони кажуть, то вони там згадали український «Южмаш», між іншим, це підприємство було КБ «Південне» і «Южмаш» були розробниками і виробниками ракети «Тополь-М», яка фактично стала прототипом цього РС-26, і, можливо, навіть компоненти колись виготовлені в Дніпрі, розроблені на КБ «Південне» і вироблені на «Южмаші», знову прилетіли в Дніпро. Це теж така, знаєте, іронія долі, коли треба нам на майбутнє просто трошки бути обачнішими, обережнішими в виборі своїх геополітичних партнерів, друзів і так званих старших братів, які сьогодні забирають у тебе зброю, а завтра використовують її проти тебе. Ну, але менше з тим, президент сьогодні сказав Верховному Головнокомандувачу, що ми чекаємо на результати експертизи. Я думаю, що українські правоохоронці зараз там активно дуже працюють в Дніпрі. Всі матеріали зібрані будуть використані в міжнародному трибуналі для російських військових злочинців. Але ще, що сказав теж зі своїм Володимира Зеленського, що це останні доводи. Тобто більше вже залишилася тільки ядерна зброя росіян. Вони шукають і зброю по Китаях, по Іранах, і особовий склад по Північних Кореях. Зараз залізли в своїх, зокрема, знайшли цей рубіж. Тобто вже немає чим погрожувати. Немає успіху на полі бою. Коли немає успіху на полі бою, тоді ворог вдається до такого акту тероризму. Тобто фактично тероризуючи цивільне населення. Знову ж таки, хочу заспокоїти цивільне українське населення, дотримуватись правил поведінки під час повітряної тривоги. І скажу, що ракетами війни ніколи не виграють. Навіть якщо росіяни мають певну, тимчасову, я сказав би так, перевагу в плані подібного ракетного озброєння, це не значить, що вони виграють війну. Не виграють війну ракетами. Ну і з огляду на останні заяви там наших британських партнерів, ми ще чекаємо на заяву від американців, оце наше прохання, яке начебто було в нашому плані миру, і перемоги, про надання американських томагавків, в яких радіус дії, якщо не помиляюся, 2600 метрів, воно, 2600 кілометрів, перепрошую, то воно стає більш реалістичним до виконання. Тобто, якщо подібні терористичні удари будуть продовжуватися, то, я думаю, це навпаки стимулює наших партнерів надати нам не лише право бити атакамсами чи Storm Shadow, чи скальпами, британськими, французькими, відповідно, американськими ракетами, крилатими, балістичними. Але, очевидно, ми зможемо отримати американські томагавки значно більшим радіусом дії, аби на 2600 кілометрів, тисяч кілометрів вражати вже тили військові і військові склади, і подібні ці полігони Капустін-Яр в Астраханській області, звідки був запущений подібний оцей рубіж, так званий. Ви якраз таки згадували стосовно Захарової і що це відео облетіло увесь світ. Тоді, знаєте, доволі дивним виглядає, що західні ЗМІ, зокрема такі як CBS, ABC, BBC, з посиланням на західних чиновників, пишуть, що Росія не била по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Але це виглядає дуже дивно, тому що український президент підтвердив, Стратком підтвердив, і крім того, наші аналітики, з Defense Express кажуть, що у Росії більше як 500 ракет, які вона накопичила за 20 років. Просто питання, чому тоді немає такої відповіді, крім того, що Британія каже, що вона посилить підтримку України, і на цьому поки що все. То якою має бути тоді дійсно справжня відповідь? І цікаво тоді, що дійсно скажуть у США, чи дійсно це такий переломний зараз момент війни? 521, одна одиниця, якщо не помиляюся, Defense Express вказала кількість МБР, так званих міжконтинентальних балістичних ракет, на озброєння Російської Федерації. Вони можуть нести як звичайне погасне озброєння, як цей рубіж, там 6 боєголовок після виходу зі стратосфери, значить вони діляться і потім там видно 6 уражень. Да? Але загальна маса бойова там невелика, 1-2 тони. Тобто то на 200 кілограмів ця ракета несла. Тобто фактично це 2,5 кінжали. Тобто тут нема такого, що це якийсь судний день був, знаєте, і величезна якась там неймовірна зброя. Так, звичайно, якщо туди зарядити ядерну боєголовку, це буде зовсім
інакше нас. Але поки що ця ракета лише в 2,5 рази більше по боєзаряду, ніж кінжал. На чому вони грають? Дивіться, вони, ну, по-перше, вони сказали, що це Буч. Підприємство, я вже його називав, не буду двічі називати, оскільки там нібито ремонтувалися Бредлі і американські, і німецькі леопарди, здається так. Тобто бронетехніка британська, американська і німецька там ремонтувалися. Це за версією росіян. Вони чітко вказали клас ракети, вони чітко визнають, що це був рубіж. І навіть при цьому телефонному дзвінку він згадується. Єдине, про що вони кажуть? Вони кажуть про те, що рубіж не є міжконтинентальною ракетою. Вони кажуть про те, що це ракета, ну, умовно, середньої дальності, розумієте? І в цьому є загвоздка. Тобто вони не заперечують, що це був саме рубіж. Вони твердять про те, що це просто була не міжконтинентальна балістична ракета. Я думаю, в усіх російських медіа, які я сьогодні переглядав, є визнання, що це саме був рубіж. Угу. Ну, от ви сьогодні вже казали стосовно того, що все-таки це такий елемент Путіна тиснути на Захід, у відповідь бити далекобійною зброєю вглиб Росії, але от аналітики кажуть, що Китай не схвалює таких дій Росії. Ми пам'ятаємо про змінення ядерної доктрини, таким чином залякування йому не допоможуть. Чи як? Ви все-таки думаєте, світ не допустить ядерного удару? Ну, знаєте, я думаю, що реакцію Китаю ми навряд чи почуємо на цей удар, хоча дуже цікаво було б почути. Перше. Друге, те, що це залякування, ну, стало очевидно 21 числа в День Гідності і Свободи ввечері, коли була аналогічна тривога і була імітація удару аналогічною ракетою «Рубіж». Тобто всі пабліки, всі телеграми повідомляли про те, що летить знову рубіж, знову паніка, знову хаос. Ну, не така вже умовно, як при, я не знаю, при ядерному ударі, але, ну, народ, люди, звичайні, пересічні, дуже схвильовані. Їх тут треба заспокоїти, так? Що стосується попереджень, справді, Китай, ну, ще восени 22-го року і американська сторона, і пізніше китайська сторона, ну, фактично, натякнула на наслідки для Росії в разі ядерного удару. Ну, за версією деяких ЗМІ, американців, це була погроза нанести конвенційний удар конвенційною зброєю по різних військових об'єктах Росії у відповідь. Китай, начебто, застеріг наполегливо росіян цього не робити ядерною зброєю. Ну, він зараз має всі можливості на Володимира Путіна, оскільки вся російська економіка, весь російський бізнес, виробництво, ну, можна кажучи, не виробництво, а продаж їхніх нафтових газопродуктів, так, їхніх природних копалин напряму залежить від Китаю, а Росія залежить також від Китаю, тому що Китай постачає майже все. Чіпи, електроніку, товари, автомобілі, їжу, ну, все йде з Китаю, тобто залежність пряма. Але що в голові Володимира Путіна, нам сказати важко, адже він ніби, ну, людина прогнозована логічна в інших питаннях, коли доходить до питання українського, він стає параноїком і шизофреніком. Я не дуже розбираюся там в деталях, подробицях психоаналізу, так? Але це, ну, очевидно, що він перестає бути адекватним і лідером країни, і просто адекватною людиною. Тому що там в голові в нього, ну, складно сказати. Я, знаєте, коли говорять про тему використання ядерної зброї, люблю згадувати, ну, театральну річ, та театральну драматургію, що якщо рушниця висить десь на стіні, вона, ну, за законами драматургії має в кінці п'єси вистрілити. Ну, то фактично, ну, ми не можемо виключати подібного розвитку подій. Але, ну, це буде останнім цвяхом в тону і Путіна, і Російської імперії, якщо буде використана, не дай Бог, звичайно, ядерна зброя. Цей крок просто максимально наблизить падіння і режиму Путіна, і смерть його особисто, і розвал Російської імперії, який затягнувся вже на століття. Не хотілося б, звичайно, не дай Бог, щоб вони цей останній аргумент використали, ну, але треба бути до цього готовим. Треба проробляти теж свої ходи у відповідь, що ми робитимемо, що робитиме світове співтовариство. І мені здається, що наші партнери західні
ось після цього удару цієї МБР «Рубіж» мають чітко проартикулювати свою реакцію і на цю подію, і на можливість нанесення якогось там ядерного удару, про який росіяни дуже часто кажуть на своїх пропагандистських каналах, для того, щоб просто відбити будь-яке бажання загострювати чи ескалювати ситуацію. Якщо це буде чітко проартикульована відповідь і європейських країн, і Сполучених Штатів, і країн, які мають ядерну зброю, і які не мають, але мають високоефективну конвенційну зброю, ми зможемо вплинути на ситуацію і сподіваюся змінити її. Ну, це моє передбачення, я кажу, невеликий стратег, але від себе моя думка. Треба чітко дати зрозуміти, який буде удар у відповідь. Ми розуміємо, що таким чином Путін, звісно, підвищує геополітичні ставки. І так само у нас зараз є можливість бити не лише Атакамс, а й Storm Shadow. І от про перші можливі влучання західною далекобійною зброєю пишуть західні ЗМІ. І пропагандистські канали підтверджують. Зокрема, от вчора хочеться згадати про приліт на Курщині у командний пункт. Пишуть, що там чимало генералів знаходилося, в тому числі північнокорейських, які вже загинули. На вашу думку, от можливо така зброя допоможе нам переломити хід війни? Ну, очевидно. Я хотів би ще згадати, що вперше лише 17 листопада The New York Times, здається, да, написала про те, що президент Байден нарешті на третьому році, дякую і за це, дав згоду на використання атакамців українською армією. Щоправда, з'явилася спочатку інформація з обмеженням лише по Курській області. Потім з'явилася інформація, що не лише по Курській, але лише по військах Північно-Корейської Народно-Демократичної так званої республіки. Ну, справді, джерела The New York Times підтвердили, що це була пряма відповідь на появу північних корейців на фронтах російсько-української війни і такий привіт Кім Чен Іну, що, будь ласка, не треба подібних речей робити, адже останні кілька днів з'явилася теж інформація від української розвідки про те, що цей контингент північних корейців може зрости з 10-12 тисяч до 100 тисяч північних корейців на фронтах російсько-української війни. І це суттєве посилення, я б сказав би, російського війська. Це вже угрупування, яке може автономно здійснювати великі загальновійськові операції. Ну, єдине, воно там слабо, поки що слабо озброєно, легка піхота. Але далі, якщо приїдуть ще 90 тисяч, вони вже можуть приїхати із важкою своєю зброєю. І вже наступного дня, після появи цього матеріалу, тобто фактично через день, 19 числа, президент їхній, главарь Російської Федерації Путін підписав указ про запровадження цієї нової ядерної доктрини. Це теж в одному, ну, ланці одного ланцюга. Так, спочатку ухвалення цієї нової доктрини, потім удар балістичною ракетою міжконтинентальною. В чому там є зміни? Що Росія може використати тепер ядерну зброю навіть без нападу на неї з застосуванням ядерної зброї. Тобто там кілька позицій. Якщо групове злітання балістичних ракет, ми можемо, вони вже можуть бити ядерну відповідь. Якщо навіть БПЛА летять, значить, є якась інформація про те, що, ну, судя по загрозу, теж вони можуть дати. Але, тим не менше, українські війська на Курщині вже не перший місяць і чомусь досі ніяким чином не відреагував, я маю на увазі, щодо застосування ядерної зброї, але ж це їхня територія, міг би і відреагувати. Ну, там в цій доктрині нема про присутність військ, там є лише про, якщо країна здійснює напад за допомогою іншої ядерної країни, застосуванням її зброї, тоді Росія може вдарити у відповідь ядерної зброї, адже є зброя теж ядерної держави. Тобто формально на атакамс вони вже можуть відповісти, значить, ядерною зброєю. І ще там, якщо так само ми загрожуємо, наприклад, там національній безпеці, достатньо абстрактно таке. От якщо є загроза, значить, на цілісності чи сутності, чи існуванню, тоді вже можуть вони на випередки, значить, застосувати зброю. Але це доктрина, яка була ще влітку узгоджена, да, але запроваджена лише зараз. Чому зараз? Бо, ну, кажу, це ланки просто одного ланцюга залякування. І фактично так, вони могли вже зараз використати, і там важливий момент, що Путін тепер може використати ядерну зброю одноосібно прийняти рішення, тобто йому не треба там йти, пам'ятаєте, як він йшов перед анексією Криму, йшов в обидві палати свого парламенту, просив дозвіл там на використання військ на території поза межами Росії,
формалізував це рішення, якесь там голосування було. Да? Зараз ніякого голосування. Він підняв рішення, все, ракета полетіла, до побачення там шість боєголовок з одного цього рубежа можуть розлітатися буде по Україні. Але цього немає, ні, слава Богу. Я думаю, що цього не буде. Це, ну, поки що вони лякають. І нам треба гідно триматися. Я вже, ну, це вже сказав, гідне тримання. Я думаю, що в Україні вже слід, це теж, напевно, не моє діло, але я громадянин скажу, що треба, напевно, теж подумати про виробництво чи розробку своєї якоїсь там ракети балістичної, яка б могла поражати, ну, ми над цим працюємо, президент поставив задачу, там, здається, 3000 ракет найближчим роком виготовити українські, так? Це був би гідний крок у відповідь, згідно з усіма міжнародними нормами, звичайно, і договорами, які Україна, між іншим, Україна там теж приєдналася до цього договору про нерозповсюдження ракет середньої малодальності. Все треба враховувати і радитися з нашими партнерами, звичайно. Щодо удару, по який ви згадали, от це удар був по Курську, ну це прекрасна новина для наших Збройних сил. Це був 20-го числа, там, якщо не помиляюся, це була маєток князів Барятинських там на Курщині. І там знаходився штаб оперативний групування з об'єднаного російсько-північно-корейського. Там знаходилися, за даними розвідки, і північно-корейські генерали, і російські генерали. І скільки там людей загинуло під час цієї атаки, невідомо. Адже щонайменше там, ну, 6 влучень. Точно ми чуємо по тих і бачимо по тому відео, яке було опубліковано з місця, так би мовити, ураження. Ну, це Мар'їнка Курської області. Але давайте ще згадаємо, це ж не лише було Мар'їнка протягом останніх там 3 днів. Це спочатку було Брянщина і, як там називалося, Карачев, значить, населений пункт, туди прилетіли атаканці. Якщо в цей маєток цих князів прилетіли Скальп і Storm Shadow, то в Карачівці прилетіли атаканці. Там був склад боєприпасів. Причому боєприпаси там так само були і КАБи, і РСЗО снаряди, і так само північно-корейські боєприпаси там лежали. Ну там, ну, і 12 вибухів там було, за даними вже нашого Міноборони, 12 вибухів там було зафіксовано повторної детонації. Ну і там пожежа була велика. Тобто детонація, я думаю, що склад знищений. Ну це ще треба перевіряти, і що нам скаже наша розвідка вже після атаки. От. Ну і ще третє, давайте говорити про Білгородщину. Це просто протягом останніх трьох днів, да, сталося, чи навіть двох скрутів. Білгородщина, українські БПЛА, ну принаймні про це Гурмо про це заявив, головне управління розвідки Кирила Буданова, про те, що, ну, там начебто були не ракети, а українські БПЛА влучили в командний пункт групування військ Сєвєр або Північ в містечку Губкін Білгородської області. Там так само величезний дим, там так само величезні вибухи. Ну і скажу, що ще напередодні українські БПЛА, напередодні цього Губкіна, вони атакували в той самій Білгородській області. Знаєте, в цьому аспекті, перепрошую, цікаво, наскільки відчутні ці удари для Росії? Наскільки вони тоді будуть відтягувати ці арсенали зброї від нашого кордону, для того, щоб далекобійна зброя не дістала до них? Я єдине завершу про це ЕФКО, дуже важливо, бо там росіяни кажуть, що виготовляли вони масло і маргарин там, виробництво продуктів, а насправді там так само виготовлялися транспортні дрони для потреб російської армії. Тобто, коли читаєте російські ЗМІ, не вірте, там виготовлялися дрони, і по маргариновому заводу ніхто б, звичайно, не бив. Для того, щоб позбавити росіян маргарину, швидше полікерогорлчаному, це вже моя особиста думка. Щодо, наскільки це вражає, да, наскільки це зменшує здатність ворога вести наступальні дії і взагалі комфортно почуватися на лінії фронту, очевидно, вражає, оскільки ці 4 атаки, про які я згадав, по 3 прикордонних областях всього-навсього, призвели в підсумку до того, що в Києві припинили роботу 4 посольства. Нагадаю, не виїхали, знаєте, була, ну, істерія у деяких у нас там, в тому числі і блогерів там, і деяких там лідерів громадської думки 20 листопада, все пропало, всі виїжджають, знову, значить, люди 24-го повторюються. Ні, посольство просто припинили роботу на один день, оскільки, очевидно, за моїм припущенням, ну так, можемо припускати, що росіяни попередили деяких наших західних партнерів про те, що вони будуть використовувати міжконтинентальну балістичну ракету. Оскільки, ще раз повторюсь, що
не було ще в історії воєн світових в цьому світі, да, на нашій земній кулі, бойового використання міжконтинентальної балістичної ракети навіть з фугасним озброєнням. Якщо є там у нас експерти військові, може краще знають, поправте мене, будь ласка. Але на моїй пам'яті і те, що я знаю, подібного бойового використання не було. Тому, очевидно, росіяни канали, ми певному зв'язку попередили, і деякі посольства, зокрема там американське, італійське, грецьке, ще якесь, припинили свою роботу. Але ну, китайське посольство, наскільки я розумію, найбільший союзник Росії там в цій війні, не припиняло роботу. Іранське посольство, яке досі працює, між іншим, в Києві, там від Верховної Ради 200 метрів на кругу університетській, теж не припиняло роботу. Тому ну, спокійніше, будь ласка, і менше паніки, і менше істерії. Щодо ну, зменшення боєздатності, ну, якщо вони на такий крок пішли, значить їх це зачепило. Значить їм боляче. Розумієте, будь-яка подібна відповідь, значить, що росіянам боляче. І це не значить, що ми маємо припиняти ці удари. Я думаю, що ми маємо розширювати поле використання подібної зброї, подібних ударів. А ще просити, я вже сказав, наших партнерів про надання, просив Володимир Зеленський, ну, принаймні, інформаційні канали повідомляли, да, з посиланням на анонімні джерела, що Україна запитувала також томагавки, які вже дані має понад 2,5 тисячі кілометрів, і ми можемо вражати аж за Урал, російську територію. Вражати військові склади, об'єкти військової інфраструктури, військові командні пункти. Ну, поки що я вважаю, що так, ситуація загострюється, але це загострення в певний момент і в певному напрямку може бути саме на користь України. Я дуже на це сподіваюся. Якщо повертатися до питання дозволу бити ракетами по Росії, то в ЗМІ вже пишуть про те, що Трамп міг підтримати Байдена у цьому, бо досі ми ну публічно не чули від нього таку офіційну позицію. Але от Блумберг пише, що так, Байден зробив Трампу велику тактичну послугу, бо це надає йому переваги на можливих переговорах. Як ви думаєте, чи дійсно таким чином Байден допоміг укріпити переговорну позицію Трампу? І чи дійсно Трамп, ну можливо, він не міг не знати про цей дозвіл і тому не реагує. Що ви думаєте? Я вже вчора читав, чи позавчора, ну, версію про те, що Трамп з Байденом грають як в бейсболі, там от, при подачі першій, там один пітчер, здається, називається, а другий кетчер. І вони мають в чіткій ну, співпраці, да, разом з один з одним грати в цей бейсбол. Я ну, не великий знавець в бейсболі, але те, що певна координація має відбуватися в цій ну, в цьому процесі надання дозволу, я думаю, що так. Я ну принаймні, ми ж не бачимо вже скільки діб пройшло з умовних ударів, да, не умовних, а безумовних від ударів української сторони американської зброї. Ми почули, що ми почули лише заяву сина Трампа, ну хто такий син Трампа, ну окрім того, що він родич обраного президента США, він поки ніякої ані посади, ані формальної якоїсь там ну назви якоїсь, да, в американському там державному управлінні він не має. Тому я сподіваюся, що це спільна позиція двох американських президентів, поки ще нині чинного і вже обраного, який набуде свої повноваження в січні місяці, за два місяці, то це їх спільна позиція і їхня спільна координована робота. Справді, в цій ситуації загострення і зміцнення позиції України йде на руку мирним ініціативам не лише Володимира Зеленського, але й Дональда Трампа, який може ну, після от подібних речей розповісти Володимиру Путіну, що томагавки теж можуть бути на озброєнні українців, інакше давайте сідати і домовлятися на умовах України, чи принаймні враховуючи головні побажання українського президента і української сторони. І знаєте, до речі, цікава така аналітика Global Defense Corp. Вони пишуть про пріоритетні об'єкти, куди може поцілити Україна з далекобійної зброї, крім аеродромів, складів боєприпасів. Пишуть про те, що можуть поцілити у Керченський міст в Криму та мости на Курщині. І якраз таки це вони вважають, що може переломити хід війни. На вашу думку, які об'єкти будуть першочергові цікаві нам?
Ну, українські сили оборони, здається, вже заявляли про те, що кримський міст, Керченський міст, в принципі, він правильно називається, ну, для нас, для українців, кримський міст, він для росіян, да? Що він зараз не є основною артерією постачання зброї і живої сили і техніки на український південь. Ну і загалом зараз головні баталії розгортаються саме на східних рубежах, де на південних. Я не теж невеликий стратег, це завдання Генштабу, головнокомандувача Олександра Свірського, Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, все їхній вибір, і вони, звичайно, вирішуватимуть, чи буде це удар по Кримському, Керченському, вибачте, я теж помиляюся, мосту. Але я думаю, що головні удари зараз будуть зосереджені. Зрештою, по цьому мосту ми могли бити і без дозволу наших американських, британських чи французьких партнерів. Я думаю, все ж таки, що, ну, звичайно, да, цей міст має бути знищений, оскільки він був побудований без будь-якої згоди України і взагалі світового співтовариства, да, на себе будівництво на анексованій території. Але я думаю, що головні удари стосуватимуться зараз саме складів, штабів, центрів прийняття рішень, баз паливомастильних матеріалів на території ось цих трьох областей: Курської, Білгородської, Брянської, які безпосередньо, можливо, Ростовська область, які безпосередньо межують з тими окупованими частинами території української або безпосередньо з українською територією. Ну, побачимо, це вже завдання для великої стратегії, я лише майор подібні речі не вирішую. Так, і в той же час почали лунати заяви, начебто Путін готовий до перемовин за посередництва Трампа. І от, ну, звісно, при умові, що Україна відмовиться від вступу в НАТО і також по лінії розмежування будуть проходити, ну, для нього, скажімо так, кордони. Звучить доволі дивно, знаєте, на фоні його ядерних погроз, навіщо йому тоді йти на ці перемовини. Як ви думаєте, що з цього все-таки правда? Чи Путін намагається таким ядерним шантажем собі набити більше балів перед ймовірними перемовинами? Ну, ви розумієте, станом на позавчора, наприклад, не позавчора, станом на тиждень тому, скажімо так, я насправді схилявся до думки, що Путіна взагалі немає жодних підстав, жодного примусу, жодного інтересу для ведення і для ходіння на будь-які перемовини. Він перемовини всі вже провів за 2.5 роки війни. Він завжди казав, що вимоги не змінюються російської сторони. Вимога – це анексія скількох там повна, 4 областей, там російська мова, російська церква, Україна, не вступ в НАТО, нейтральний статус, армія 50 тисяч. Я навіть можу зразу сказати, що це за вимоги. Чи ми готові на подібне йти? Ну, а для чого? За що тоді ми воювали 2.5 роки? Ці всі вимоги були на стамбульських усіх перемовинах ще в кінці лютого, чи коли там, на початку березня 22-го року. За що була наша боротьба і наша війна тоді, якщо погоджуватися на це? Тобто, а на інше він би не пішов. Зараз, коли ситуація дещо змінилася, загострилася, і, розумієте, зараз вона настільки динамічно буде, мені здається, змінюватися, що, можливо, навіть оце наше інтерв'ю завтра-післязавтра стане неактуальним, адже, ну, все може змінитися сьогодні вночі, чи завтра вночі, чи післязавтра. Зараз ми знову перейшли в найбільш динамічну фазу війни. Так, вона є не на фронті, вона є в кабінетах, вона є в ракетних установках, вона є в центрах прийняття рішення, в базах, в арсеналах. Але динаміка цієї війни зараз найближчі тижні буде суттєво збільшена, напруга суттєво збільшена, і хто вистоїть в цій боротьбі, той переможе в підсумку, той вийде на ці перемовини з позиції сили. Я дуже сподіваюся, що це, ну, я впевнений, що це буде саме українська сторона. Головне зараз зберегти єдність і військових, і цивільних, і українського суспільства. Не впадати в паніку, не впадати в істерію і спокійно сприймати всі рекомендації, які надає українське військове командування, український Верховний Головнокомандувач, Головнокомандувач. Тобто бути всім на своїх місцях і бути готовими до будь-якого розгортання.
Ми розуміємо, що все одно на посаді поки протягом 2 місяців залишатиметься Джо Байден. І таким чином, якщо брати нинішню ситуацію на фронті, вона не зовсім втішна, тому що російські війська все-таки просуваються, і вони зосередяться на захопленні прифронтових українських міст. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І от серед міст, які вони можуть захопити, називають Турецьк, Покровськ і Курахове. Якраз таки на цих напрямках ми бачимо щодня штурмові дії. Як ви думаєте, чи все-таки вони зможуть досягнути за цих 1.5-2 місяці якихось результатів на полі бою, чи все-таки їм не вдасться? Тому що теж лунали думки про наступ на Запоріжжя. Ну, ми бачимо, що це все відбито. Так само на Куп'янському напрямку і в самому Куп'янському ми бачили, що минулого тижня теж намагалися штурмувати, переодягались у форму ЗСУ, і нічого у них не вийшло. То яка ваша думка? Ну, Запоріжжя – це для мене рідне місто, тому я впевнений, що Запоріжжя не здасться за жодних умов. Ті міста, які, ну, бо це, по-перше, дуже, по-перше, це таке місто сили, як Харків, знаєте, Харків більше, звичайно, але якщо південь брати, да, такий південно-схід, то це, звичайно, Запоріжжя. Харків – це північний схід. Щодо Курахового, Турецька, і ще ви назвали Покровськ. Ще третє місце. Я думаю, і Покровськ, так? Я думаю, що та погода і ті погодні умови, які фактично у нас розпочалася така в Україні зима з мокрим дощем і снігом, і з багном, яке важко пройти в будь-якій техніці, навіть на гусеницях, я думаю, що суттєво вплине на перебіг подій на полі бою безпосередньо на рівні бойового зіткнення. І я впевнений, що до нового року захоплення цих 3 міст, вказаних вами, не станеться. Якщо не станеться якогось дива, яке не станеться там на користь ворога. Тому, ну, треба бути спокійним, вірити в Збройні Сили. І, ну, знаєте, головна проблема зараз Збройних Сил, навіть там наші західні партнери, на самі днями казав, що це інколи навіть не зброя, а відсутність особового складу. Коли в ротах по 20 людей, і людей лякають мобілізацію, там всі ходять в майках, я окелян, всі лишають собі на машини подібні наклейки. Да? От в цьому проблема. Проблема в тому, що в нас втрапився авторитет і повага до воїна-захисника. А з'явилася повага там до окелянків, щодо людей, які сидять по хатах і бояться вийти на двір через те, що їх там кудись заберуть. Мобілізаційні питання зараз виходять теж на перші шпальти, не лише газет, але й порядку денного українських військових. Треба займатися ефективним рекрутингом, треба набирати фахових людей. Усім у нас питання. Всі, я розумію, всі втомилися від війни, і, звичайно, це питання, ну, теж я невеликий фахівець з мобілізаційних процесів, але повністю в нас дискредитовані, часом дуже безпідставно дискредитовані люди, які займаються в нас рекрутингом і мобілізацією. На жаль, це мені, ну, як військовому, трошки сумно, і я вважаю, що треба змінювати свій підхід. Дякую вам. Сподіваємось, все-таки зміниться все на краще. Ті проблеми, про які ви озвучили, буде щось змінюватися у цьому напрямку, і люди будуть активніше долучатися до ЗСУ, тому що у нас йде переломний етап уже протягом 2.5 років, як почалося повномасштабне вторгнення. Тут питання незалежності України. Дякую вам велике за... Я ще на завершення додам одну штуку. Повірте, ми будемо служити або в нашій армії, або в армії ворога. І якщо ворог прийде в ваше місто, він же вас не буде запитувати про ваші права, про ваші обов'язки, про вашу ВЛК, про ваші хвороби, чи про вашу маму, чи батька, не дай Бог, інваліда. Він просто загребе вас в армію під столом автомата і піде штурмувати Вільнюс, Варшаву чи Лейпциг з Берліном. Розумієте? Тому краще воювати в своїй армії, ніж в армії ворога, або залишатися в окупації. Нема нічого гіршого, ніж життя в окупації. Підтримую абсолютно кожне ваше слово. Дякую вам ще раз за ваш час, за вашу аналітику. Нагадаю, що ми говорили із майором ЗСУ, журналістом та колишнім ведучим Єгором Чечериндою. Дякую вам, що дивилися.